Восьма година. У коридорі лікарні збираються працівники. Дуже обурює нас ця ситуація, то, що не вважається з колективом. Дуже. Не дуже часто зустрічаються такі случаї, коли отака кількість людей виходить і водночас не один раз відстоює свої права і права своїх керівників. Призначений травматолог, але людина вже пенсійного возрасту, 76 років. Як кажуть, у нас застопорилося, хоча як спеціаліст-травматолог тут не відібрати. Але як керівник, ну, на сьогоднішній день не володіючий комп'ютером. З нами мер не зустрічається і не хоче зустрічатися. Коли ми к нему прийшли тоді на прийом, я йому спросив, чому ви з колективом не зустрічаєтесь? Проблеми, претензії свої, можливо, проблеми, тривоги не висказуєте. Чому? Це все-таки общая проблема. І що він відповів? А що я буду з вами зустрічатися? Ну, по суті, хто ви для мене? Чого ви лізете в управлінські проблеми? Це моя парафія. Я категорично не згоден із зміною керівництва лікарні, тому що ця ситуація призведе до іншого розвитку лікарні, точніше не розвитку, а занепаду лікарні. Колишня директорка Вікторія Сільман нині очолює приймальне відділення лікарні. Її колеги зустрічають оплесками. Я не можу коментувати дії міського голови, він зі мною особисто не зустрічався, він мені нічого не пояснив, що зі мною буде розторгнути цей, ну, на цю посаду я далі не піду. Це новий директор Знам'янської міської лікарні Петро Іванов. Про протест підлеглих, каже, знає. Немає жодного пояснення. Абсолютно ні, та саме, не загострюю уваги на те, що це саме. У нас є завдання, ми це завдання виконуємо. Особих проблем не виникає і, я думаю, не виникне. О 9-й годині працівники лікарні збираються перед приміщенням будинку дитячої творчості. Тут через карантин організували засідання сесії міськради. Шість головних лікарів чи директорів за останні 2 роки змінилося біля руля цієї міської лікарні. Це про щось каже? Звісно, каже, тому що то всі повинні плясати під дудку міського голови. Ти прийшов в робочий час? Я в відпустці, я прийшов в свій особистий час. На даний момент порушення публічного порядку нами не допущено і не виявлено. Ну, загальна кількість людей – близько 100 осіб. На охорону публічного порядку залучено 10 співробітників Знам'янського відділу поліції. Розпочинається сесія. Для обговорення питання щодо призначення директора лікарні у засіданні роблять перерву. У залі представники від колективу лікарні. Виступити могли всі охочі. Пропозиція депутатки Нелі Денисенко – внести протокольне доручення про проведення конкурсу на посаду директора лікарні. Призначення виконуючого обов'язки головного лікаря – це право міського голови. Призначення і закінчення конкурсу, який розпочався ще 15 січня 2020 року на заміщення посади вакантної директора КНП «Знам'янська міська лікарня» Знам'янської міської ради – це його обов'язок. Чому на сьогоднішній день конкурс досі не проведений? Як мені сказали, що навіть конверти ще не вскриті з конкурсантами і коли він буде проведений, це питання задавалося неоднократно. Я думаю, якби це питання вирішилось на сьогоднішній день, не було б таких проблем по персоналіям і вже була б людина, яка відповідає за виконання своїх посадових обов'язків і людина, з якою можна запитати. Ну, я чомусь нарахувала на сьогоднішній день 6 виконуючих обов'язків головного лікаря, але підказують колеги, виявляється, 7 у нас вже виконуючі обов'язки. Міський голова слухав виступаючих годину. Причину, чому призначив нового керівника лікарні, пояснює так. Причина в тому, що люди пішли до мене в кабінет із скаргами в тому, що їх направляють в місто Кропивницьке. Це ще прийшли тільки мешканці нашого міста. Після обговорення ситуації у міській лікарні Знам'янці сесію продовжили. За словами міського голови Сергія Філіпенка, конкурс на посаду головного лікаря Знам'янської міської лікарні проведуть після завершення карантину. Антоніна Крейтор, Анатолій Басисий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.